Восьма на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей. З них один хлопчик та 5 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 550 грам, найменша – 1 кг 550 грам. Дні Європи відзначать у Хмельницькому. Розпочнеться захід сьогодні та триватиме завтра. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, сьогодні лунатимуть джазові композиції у виконанні колективів міста. Завтра гратимуть класичну музику. Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі. Історично костюмована вечірка відбудеться у Хмельницькому музеї історії міста. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочено до Всесвітнього дня музеїв. Відвідувачі зможуть переглянути експозицію музею, взяти участь в інтерактивних іграх, познайомитись із середньовічними героями, посмакувати проскурівської кави. Розпочнеться костюмована вечірка 18 травня о 18-й. Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті. Має бути цікава реконструкція ілюзіону модерн в місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно. Другий пробіг «Хмельницький сітіран-2019» відбудеться в обласному центрі. Цього року до пробігу включили напівмарафон та проведення ветеранської десятки. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталя Томусяк. За її словами, наразі зареєстровано понад 400 учасників. Програма заходу є 21, 10 кілометрів, 3 кілометри, дитячі забіги, забіги серед матусь, з візочками, і новинка такий хитрий, такий, знаєте, цікавий захід серед жінок на підборах. На дистанції 21 та 10 кілометрів в нас була тільки попередня реєстрація. На 21 кілометр в нас вже зареєстровано 140 чоловік, а на 10 кілометрів це 130 чоловік. Призовий фонд, да, на 21 кілометр в розмірі 60 тисяч. Ми говоримо про те, що людина, яка стане переможцем, вона отримує 10 тисяч гривень. Друге місце – 8 тисяч, відповідно 6, 4,2 тисячі – окремо серед чоловіків та серед жінок. За словами Наталі Томусяк, на забіг ветеранської десятки зареєструвалося 3 учасника зі США. Цього року спільно з Міністерством оборони України ми так само вирішили провести ветеранську десятку. До цього часу ветеранська десятка завжди проводилась в місті Києві. Там відбувався відбір серед учасників АТО, військовослужбовців. І це було відбором на змагання, на марафон морської піхоти, який відбувався в Вашингтоні. Так само на забіги, які відбуваються в Шотландії. Але цього року було прийнято рішення оцей відбір провести саме в нас, в Хмельницькому. У зв'язку із проведенням пробігу у Хмельницькому частково обмежить рух транспорту 6 вулицями. Про це повідомила старший інспектор управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частково перекриють вулиці Гагаріна, Грушевського, Володимирську, Героїв Майдану, Проскурівську та Свободи. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!